Після того поїхали в город Мирний, Архангельська область, космодром Плесецк. Там знаходились, там я закінчив 6 клас, пішов в 7 клас, 1 четверг. В 92-му році, оце як Україна проголосила незалежність, так як батько перевівся зразу на Україну, так само з батьками переїхав. Пішов в 25-ту школу, зразу пішов в український клас, вивчати українську мову. От, розмовляти я вмів, писати я не вмів. Українською, ну, самі розумієте. Навчаючись в Росії, українською не навчають. Ось, після того добудували 28-му школу, в яку нас перевели вже 9, 10, 11 класи. Там навчався, закінчив 28-му школу. Поступив, тоді ще був пединститут, закінчив вже РДГУ. Ось він пройшов атестацію, отримав університет на історико-соціологічному факультеті по спеціальності викладач світньої історії та практичний психолог. Був частково старостою групи, потім по деяким причинам мені прийшлось відмовитися від старости, ну просто не встигав всього. Після закінчення університету намагався працювати в грузових перевезеннях, оформився як приватний підприємець, але, на жаль, в мене ну, не вийшло, купив старий КАМАЗ, от, машина весь час ламалась, тому ну, працювати було неможливо. Після того намагався якось знайти себе, ну, проблематично, чесно кажучи. Потім Дикий Ярослав Іванович, нині покійний, запросив до себе працювати працювального спочатку як завгаром, заступником по автотранспорту потім. Пізніше покійний Віктор Чайка би запропонував, щоб я пішов працювати в ЖКП «Центральне», з'явилась посада головного інженера. Ну, якби звільнили взагалі начальника ЖКП, от, і тому відбулася ротація начальника на, вірніше, головного інженера на начальника, і от, відпрацював там рік. Ну, було тяжко по 3 місяці не получати там зарплату, були склоки, а плюс очолювати ЖКП «Центральне», яке да, половина місця підпорядковувалося. А пан Супчук тоді, ну, я не був тоді, як тістом перед горла. Він мене приймав на роботу, а буквально через пару місяців він не пам'ятав, чи які ідеї там взяв. Потім, після того, як вже прийшлося піти з комунального господарства, до речі, пан Чуйгівець тоді був, він казав, може допомогти, чим просувати, я кажу, що не треба. Пішов шукати, де можна заробити, тому пішов в торгівлю. Пішов в торгівлю, в дистриб'юційній компанії, починав з торгового представника, потім став супервайзером, пізніше територіальним, займав територіальних представників посади. Ось, допрацював, в принципі, до середини грудня місяця оце, в торгівлі. Потім, коли на Майдані почались події, іменно коли побили студентів, на наступний день я зі своїми друзями і кумарями був на Майдані. Чесно кажучи, коли це все почалось, ну, збились барикади, все, побачив, що Майдан відбувається, думаю, ну, вже був у нас один Майдан, ну, як був зневірений спочатку. Думав, ну, хватить, без мене обійдеться, бо знов, думаю, знов будуть стояти, нічого робитись не буде. Ну, коли почались вже іменно заворушення такі, то приїжджав туди, було так, що, ну, приїжджав на декілька днів, був, потім виїжджав назад. Пізніше вже приїхав постійно, був. І в той момент, коли був саме розстріл, я в той момент повертався додому, мене там не було. От. Хотів назад їхати, хлопці сказали, залишайся, якби там зараз вже те питання не актуальне, залишайся, лишився тут, був комендантом поста на київській трасі Київчоп. Ось. Так само патрулював, місто охороняв, чим я зараз займаюся, вступив в автомайдан. Ось, в принципі, і сьогодні теж чергував. Живу, особистого житла не маю, мав квартиру, але коли розлучався, залишив за сином квартиру. Ось, маю машину, машині 19 років. Що ще? Ну, в принципі, все. Якщо є запитання.